У Тернопільському обласному державному архіві відкрили виставку до 70-ї річниці депортації українців з Польщі. У документах і світлинах, у спогадах і фактах історія тих, кого примусово вивезли з малої батьківщини. За два роки депортації майже 15 тисяч осіб оселилися у нашому краї. У такий спосіб писавши нову сторінку в історії України. О, пам'яте, чого ти так болиш? Не випадково під такою назвою експонується в архіві тематична виставка депортації українців з території Польщі, яка розпочалася у вересні 1944-го. Однак 70 років по тому ще залишається багато білих плям з трагічного періоду нашої нації. Це в першу чергу питання кордонів. Після початку радянсько-німецької союзницької війни воно для Радянського Союзу якось стало неактуальним, поза як під час наступу Вермахту говорити про майбутній західний кордон було якось смішно. Але з сповільненням наступу фашистів, ось і з початком наступу Червоної армії питання знову стало актуальним. Відповідно, вже на Тегеранській конференції воно піднімається, і Радянський Союз починає вимагати встановити кордони післявоєнні на тому рівні, які вони були після вересня 39-го року. Але ж ми знаємо, що за цими кордонами проживало десь в районі мільйона українців. І питання теж піднімалося. А тут з'ясувалося, що для Радянського Союзу і для керівництва куди актуальніше, власне, не якась там доля українців, а, як завжди для Російської імперії, як і в сучасності, питання кордонів. Чим далі він посунутий на захід, тим краще. Для розгляду архівні матеріали з історії депортації, фото видатних особистостей, науково-освітня та художня література, карти маршрутів переселенців, спогади родин. Перший етап був добровільний. Переселенцям дозволялося брати з собою зерно, худобу, одяг, білизну. Заборонялося вивозити золото, платину, предмети мистецтва, також автомобілі та мотоцикли. Але, незважаючи на те, на добровільність, дуже мало сімей вирішили залишити свої домівки і поїхати в чужу країну, в чужу далеку дорогу. Тому депортація набрала примусового характеру. Професор-історик Йосип Свинко разом із рідними покидав домівку із території Польщі на свято Покрови 14 жовтня і шукав прихисту довгих 7 тижнів. Ті дні у пам'яті виринають часто. 5 грудня сніг випав, ми приїхали туди, нас викинули на сніг, ніхто не зустрічав, ніхто не приймав абсолютно. І люди розбрались по навколишніх селах знайти десь хату. У поляків вже виїхали частково це, знайти хату. І то, що міг шукати так. І так ще пройшло кілька днів, і на кінець якось так розселилися по селах. Багато прийшло близько село Лошни, потім в Варенці, потім частина родин пішла в Бучський район. Різнімся розселилися. Дні пам'яті депортації відлунають у Тернопілі багатоголосо. Наймасштабніша акція – фестиваль «Дзвони Лемківщини» відбудеться уже наступними вихідними.